На минулій 23-й сесії міської ради 6-го скликання депутати проголосували за рішення вручити колишньому залізничнику, активному учаснику художньої самодіяльності, людині, яка, власне, створила нині діючий і відомий поза межами України музей локомотивного депо Людвигу Йосиповичу Чаплінському, міську відзнаку за заслуги перед містом. Вручити нагороду 87-літньому Людвигу Чаплінському вирішено було просто на дому. Очолив делегацію, в складі якої були залізничники, соціальні працівники, голова Ради ветеранів міста Володимир Омелянчук. Вручаємо вам ось цю награду. Ого, це вже забагато може бути для одної людини в один день. Давайте. Я ж один душі вас поздравляю. Так, спасибі. Господар щиро подякував за нагороду і в дарунок заграв для гостей на скрипці, яка була з ним усе його життя. Взагалі ж ті, хто пропонував на нагородження кандидатуру Людвига Чаплінського, вважає, що основною і беззаперечною заслугою його перед містом є створення музею, що сприяє й донині популяризації Коростеня і збереженню його історії.